Так, тепер давайте трохи про обробки від хвороб і про нашу першу головну обробку. Чому ця перша обробка одна з найголовніших, якщо не сказати, що головна? Бо наступні, навіть обов'язкові обробки, вони вже будуть не такі ефективні без цієї першої головної обробки. Мене часто, до речі, питають про якусь одну обробку, яка зразу допоможе від усього. На жаль, немає такої обробки. Але оця перша обробка, вона дуже сильно впливає на запас патогенів у вашому саду. Якщо ви зробите таку обробку, ви зменшите вплив хвороб у своєму садку, можливо, найбільше. Чого ця обробка найважливіша? Бо вона допомагає знищити патогени, грибки, бактерії, які залишилися у вас зимувати в корі, в бруньках, навколо бруньок. Бо багато патогенів живуть саме в бруньках, в складочках бруньок, в пазушках бруньок. І от саме ця перша обробка допомагає знищити ці патогени. Першу обробку ми проводимо контактними препаратами, бажано мідними. Є, звичайно, інші контактні препарати, як Каптан, Делан, манкоцевмісні препарати. Це теж досить гарні препарати. Якщо ви боїтеся міді, якщо у вас там є накопичення міді, ви робили аналіз, то, можливо, варто тоді перейти на інші контактні препарати. Але мідні препарати вважаються найефективними препаратами у фазі до розпускання бруньки. На цьому етапі до розпускання бруньки ми можемо збільшити концентрацію мідних препаратів у 2-3 рази. Чому говорять у 2-3 рази, а не у 2 чи в 3 рази, да? Бо все залежить від додаткових факторів. Якщо у вас гарна погода, у вас немає дощів якийсь тиждень, немає туманів, немає перепадів температур, можна збільшувати в 2 рази. Якщо у вас є додаткові фактори, а вони частіше всього є, це там постійні дощі, це тумани, це перепади температур, і якщо у вас там постійно йде дощ, а треба зробити обробку, у вас є якесь там невеличке віконечко, і ви, звичайно, збільшуєте тоді концентрацію в 3 рази. Більше, ніж в 3 рази збільшувати немає великого сенсу. Є питання, чого на препаратах пишуть зовсім інше нормування. Я думаю, що виробники трохи перестраховуються і пишуть нормування тільки для вегетації. Вегетація – це коли в нас є зелене листя, коли рослина розпустилася, це у нас процес вегетації. І от обробка по закритій бруньці до розпускання бруньки вважається обробкою перед початком вегетації. Але виробники в інструкціях часто пишуть нормування саме для вегетації. Я думаю, це зроблено для того, що якщо людина не розуміє, що таке вегетація, не вегетація, щоб вона не збільшувала концентрацію у своїх обробках по зеленому листу, бо тоді можна обпалити листя, і тому виробники перестраховуються і вказують тільки норми для вегетації. Більш просунуті користувачі, які розуміють, що таке вегетація, до вегетації, вони розуміють, що можна збільшити концентрацію мідних препаратів в 2-3 рази і обробити більш ефективно. На рахунок того ж мідного куперозу. Мідний купероз теж рекомендують збільшувати в 3 рази, бо стандартна обробка – це 100 грам, а до початку вегетації по закритій бруньці беруть 300 грам на 10 літрів води. Але я вас дуже прошу, давайте вже забудемо про цей мідний купероз. Є досить ефективні, не менш ефективні препарати, сучасні, де не треба гратися з вапном, не треба там щось гасити. Ви берете готовий препарат, і він такий самодієвий або навіть краще. Всі мідні препарати, вони всі ефективні. І мідний купероз, і бордоська суміш, і інші препарати на основі хлорокису міді, на основі гідроксидів, на основі оксидів міді. Вони всі дієві. Але мідний купероз у нас якась просто священна корова. Він, до речі, дорожчий, ніж інші препарати. Я вже трошечки втомилась рахувати, і вже постійно мені закидають, що мідний купероз дешевше, не дешевше. Візьміть, порахуйте об'єм мідного куперозу, скільки ви використовуєте на 10 літрів води, і візьміть, порахуйте об'єм іншого препарату, скільки ви використовуєте на ті ж 10 літрів води. І порахуйте просто ціну цього нормування. І ви зрозумієте, що насправді дорожче, що насправді дешевше. Мідний купероз дорожче, причому суттєво дорожче. На рахунок того, що закидають, що в мідному куперозі більше міді. Бо в сульфаті міді, що є, в принципі, мідним куперозом, 25% металевої міді. І на 300 грам, звичайно, це 75 грам міді. Але коли ви готуєте бордоську суміш, частина цієї міді зв'язується у нерозчинну сполуку і взагалі неефективна. При змішуванні мідного куперозу з вапном відбувається хімічна реакція, і ви отримуєте гідроксид
міді, який і має фунгіцидну дію. Частину міді переходить у розчинну форму і випадає в осад. І також ви маєте побічний продукт сульфат кальцію. І оцей сульфат кальцію і тримається на деревах там півроку, і всі розказують про те, що от я бачу його на дереві, значить воно працює. Насправді іонів міді через півроку там точно вже немає. Взагалі вся еволюція мідних препаратів полягає саме в тому, щоб сповільнити вивільнення іонів міді. І мідний купроз, сульфат міді, має найшвидше вивільнення міді. Ці іони міді просто зразу вибухають, можна сказати. У інших сполуках, такі як гідроксиди, хлороксиди, оксиди міді, ці іони вивільняються повільніше, ніж у сульфаті міді. Якщо говорити конкретно про різницю, які краще для весняних обробок, то, мабуть, краще будуть гідроксиди і хлороксиди міді. Гідроксиди мають більш швидку реакцію, тому для весняних обробок, можливо, вони підходять краще, бо вони швидше знезаражують патогени на старті розвитку. Також підходить хлороксид міді. До речі, хлороксид, хлорокис і оксихлорид – це все синоніми. Це назва одної і тієї ж сполуки, просто якась назва більш наукова, якась назва більш побутова. Але це все одне й те саме. Які ж препарати? Якщо ми беремо гідроксиди міді, то це Чемпіон, Гард, Косай 2000. Косай 2000 має подвійну форму міді, там гідроксид і частина препарату в капсульованій формі. Капсульована форма – це така технологія вже, це не сполука, це технологія. І вважається, що капсульована форма, вона не просто повільно вивільняє мідь, а вона регульовано вивільняє мідь. Також є препарат з подвійною дією Артемікс, який має в своєму складі і гідроксид, і хлорокис міді. Хлорокис міді, він має трошки повільнішу дію, і це сильний препарат для профілактики. Тобто, якщо є дві форми міді, де гідроксид більш швидше працює, а хлорокис більш пролонговано, більш профілактично, то це така, можна сказати, подвійна дія. У фунгіцидах оксид міді вважається одним з таких більш новіших сполук. Він має одну з найдовших дій і вивільняє мідь найповільніше. І, на мою думку, оксид міді підходить дуже гарно для профілактики. Тому, якщо, наприклад, обробляти 2 рази мідними препаратами, то можна спочатку взяти гідроксид міді, а другою обробкою зробити хлороксидом або оксидом міді. Є такі препарати, як Blue Bordeaux і Купроксат. Що там в складі сульфат міді. Ці препарати більш стабільніші, більш зручніші, але це все одно сульфати. Якщо ми беремо хлороксиди, оксихлориди, хлорокис, це все одне те саме. Це у нас медян, це у нас біошок. Зараз з'являються інші препарати і українського виробництва в тому числі. Взагалі берете пачечку, читаєте склад, і там буде або сульфат міді, або гідроксид міді, або хлороксид, хлорокис, оксихлорид міді, це одне те саме 3 назви, і або оксид міді. З цих 4 сполук і роблять мідні фунгіциди. Ну і на рахунок оксиду міді, поки що загальновідомий це Нортекс. Я думаю, що в найближчий час з'являться ще. Про норми, як я вже сказала, можна збільшувати у 2-3 рази. До прикладу, медіан екстра на пачці пишуть 20 грам на 10 літрів під час вегетації. По закритій брунці, по сплячій брунці можна брати в 2-3 рази більше. Тобто можна брати 40, 50, 60 навіть грам. Те ж саме стосується біошоку. Біошоку можна брати дійсно 60 грам. У біошоці концентрація діючої речовини трошечки менше, ніж в медяні. Так само можете брати і інший мідний препарат. Якщо в інструкції написана певна доза, ви можете її збільшити у 2-3 рази до розпускання бруньки. Якщо ви хочете знати більше про препарати, про типи препаратів, про їх комбінування, про те, як уникнути резистентності, звикання до препарату, а також мати чіткий план і логіку обробок на весь сезон, у мене є розроблені навчальні гайди з планом обробок, окремо для кісточкових, окремо для зерняткових, бо, можливо, в когось ростуть тільки яблуні, груші, а хтось вирощує тільки абрикоси, персики. А також є загальний гайд кісточкові плюс зерняткові, де ви знайдете базові знання про обробки, і ці знання повинні бути у кожного садівника, бо чогось для людей є доказова медицина. А дерева наші – це ж теж живі організми. Їх чогось можна обробляти чим попало, як попало, і чекати на якийсь результат. Насправді для дерев теж треба мати базу знань. Для того, щоб робити обробки більш ефективно, не робити зайві обробки, робити обробки, які потрібні в певній фазі, щоб попливати саме на той патоген, який найбільше загрожує у цій фазі вашим деревам. На мої навчальні гайди з планом обробок буде посилання в описі до відео, буде посилання також у коментарях. Це не такі великі гроші, це зекономить вам кошти на зайві препарати, а також допоможе значно покращити якість вашого врожаю.
Так, повернемося до нашої першої обробки. Чи можна змішувати мідні препарати з олійними препаратами проти шкідників, які зимують в корі і на бруньках також? Я робила запити Суміагро, чи можна медіан, наприклад, змішувати з олійними препаратами. Мені відповіли, що медіан екстра можна змішувати з препаратом Олемікс, який теж виробляє Суміагро, і вони мають найкращу сумісність. Також виробник препарату Біошок у себе на сайті зазначає, що їх препарат має найкращу сумісність 30D. В принципі, зрозуміло, що виробники рекомендують свої препарати і наголошують на сумісності. Можливо, так воно і є. Ми з вами не зможемо це перевірити хімічно, у нас немає хімічної лабораторії. Але в будь-якому випадку є такі пропозиції, і чому б не дотримуватися рекомендацій виробників. На рахунок інших препаратів, там гідроксидів і оксидів, міді, наприклад, я зроблю додаткові запити, бо поки що у загальному доступі немає такої інформації. Можливо, теж можна змішувати, швидше за все, теоретично, швидше за все, теж можна змішувати, але насправді треба це з'ясувати, бо, можливо, все-таки ефективність зменшується при змішуванні цих препаратів. Так, ну і на рахунок, скільки робити обробок. Дивіться, я роблю одну обробку восени мідними препаратами і одну обробку весною. Але ще такий важливий фактор – це якість обробки. Треба дуже гарно, дуже ретельно обробити всі бруньки, всі розвилочки, повністю обробити кору. При якісній обробці контактними препаратами ефективність суттєво краща. При обробці мідним препаратом не так важливо, чим ви обробляєте, як важливо, як ви обробите, яка якість обробки у вас буде, яка якість покриття у вас буде цим препаратом, а також нормування і фаза обробки. При збільшенні норми у 2-3 рази, при закритій бруньці, при гарному якісному покритті ви можете мати досить непоганий результат і від однієї обробки. Особливо хочу ще проговорити на рахунок курчавості персика. Гриб, який провокує курчавість персика, зимує в бруньках, в пазухах, в складочках бруньок. І саме в момент виходу листочка він заражає цей листочок цією хворобою. Якщо ви не зробите якісну обробку бруньок мідним препаратом до виходу листочка, вилікувати потім курчавість персика при наявності симптомів неможливо. Ті, хто каже, що курчавість персика лікується системними препаратами при збільшенні норми, вони дуже сильно помиляються. Курчавість персика майже не лікується. Деякі препарати мають якийсь дуже низький ефект, але він настільки низький, що можна сказати, що в принципі відсутній. Курчавість персика можна попередити тільки якісною обробкою, контактними препаратами і найкраще мідними препаратами. І саме у фазі закритої бруньки, коли брунька розкривається, коли вже виходить листочок, уже пізно, уже зараження відбулося. Коли вже зараження відбулося, ви той гриб всередині листа нічим уже не достанете. Є великі дослідження, великі таблиці, де чітко видно, що курчавість персика можна лікувати тільки профілактично і тільки на етапі закритої бруньки. Коли брунька вже лопнула, коли вже виходить листочок, вже пізно. І вже тоді вам не допоможуть ні контактні, ні мідні, ні будь-які препарати. Тоді ви можете робити обробки для того, щоб попередити інші хвороби, щоб ваше дерево не ослабло ще більше за рахунок інших хвороб. Тому я кажу, що ця перша мідна обробка, вона найважливіша серед усіх. Бо наступні обробки вже вони більш все-таки допоміжні, хоч і обов'язкові. По цвіту, перед цвітом, після цвіту це ще 2 обов'язкові обробки. Але я думаю, що це або тема наступних відео, або кому цікаво деталі і нюанси всіх весняних обробок і не тільки весняних обробок. Посилання на мої навчальні гайди будуть у описі до відео, а також у коментарі до відео. Якщо є ще якісь питання, задавайте в коментарях, а на зараз у мене все. Всім дякую за перегляд.